Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо справжню, але домашню гранолу. Готується вона дуже просто, швидко, а саме головне з самих доступних інгредієнтів, і виходить вона набагато дешевше, ніж магазинна. Тому починаємо готувати. Для її приготування нам потрібна сама вівсянка. Беремо вівсянку довгого приготування. У мене на пачці пише, варити її потрібно 5-7 хвилин. Додаємо до неї мед і олію. І все добре перемішуємо. Мед можна додавати за своїм смаком. Якщо ви хочете, щоб гранола була більше солодша, то меду додавайте трішки більше. Далі також сюди за бажанням додаємо якусь начинку. У мене це горішки, сухофрукти. Також я додала кокосову стружку. Тут вже все за вашим смаком. Можна додати шматочки шоколаду, какао. Якщо додати какао, то гранола буде шоколадна і також дуже смачна. Також можна взяти якісь сублімовані ягідки, фрукти. Все за вашим смаком, з чим ви гранолу любите, те і додавайте. І тепер це все добре потрібно перемішати руками. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли все добре перемішали, беремо деко, нічим його застеляти і змащувати не потрібно. І викладаємо сюди вівсянку. Все добре розрівнюємо, щоб шар був везде однаковий. І відправляємо в розігріту духовку до 125 градусів. Готується гранола там приблизно 40 хвилин. Але її потрібно кожних 10 хвилин перемішувати. Відкриваємо духовку і добре перемішуємо. Сам час приготування буде залежати і від вашої духовки, від нагріву духовки. Тому орієнтуйтеся на неї. Як тільки гранола має такий вже золотисто янтарний колір, це означає, що вона вже готова. Виключаємо духовку і даємо їй в духовці повністю там охолонути, а тільки після того з тамінці її виймаємо. І ось як повинна виглядати готова гранола. Вона трішки зараз склеїлася, але ложкою такою її надеко і перемішуємо. Все добре відходить. Бачите, який вона має красивий такий янтарний колір, а аромат стоїть на весь дім. Перекладаємо гранолу в баночку або лоточок, або якийсь пакетик із застібкою і зберігаємо її в закритому шуфляді. Термін зберігання її до півроку. Але повірте, довше 3 днів вона у вас це точно не залежиться. Цю гранолу можна їсти на сніданок, а можна просто нею заміняти якісь перекуси або брати в дорогу. І їсти просто так в суху, вона дуже смачна. Гранолу подаємо з молоком, з йогуртом або з якимось соком, тут вже все на вашим смаком. І також до неї можна додати якісь фрукти або ягідки. Але і так вона теж дуже смачна. Обов'язково спробуйте її приготувати. Як бачите, готується вона дуже просто і виходить вона набагато дешевше, ніж магазинна. Усім смачного та до нових рецептів!